Ще від початку війни Київ просив Захід передати йому танки. Але зараз ці прохання звучать як ніколи гучно. Логіка проста. Росіяни мають танки, і щоб мати змогу гідно їм протистояти, українцям потрібна аналогічна техніка. За останніми підрахунками військових аналітиків ресурсу глобальної вогневої сили, українська армія має у 7 разів менше танків за російську – 1800 проти 12600. Але це не єдина причина, чому питання танків таке нагальне. Річ у тім, що обидві сторони готуються до весняного наступу. This is the reason I think why. Ми зараз так зосереджуємося на питанні танків, бо є розуміння, що ця третя фаза війни дасть нам чіткість щодо дуже важливих речей. Чи закінчиться бій скоро, чи ми застрягнемо у війні, яка триватиме багато-багато місяців. Можливо, до наступного року і навіть далі. Я думаю, що у наступні кілька місяців відбудуться дуже відчутні події, бо обидва боки намагатимуться змінити темп війни. Є військова оцінка, що Росія зараз готується до затяжної війни. Ми бачимо, що знову буде мобілізація, наче аж до 2 мільйонів людей. Цього року хочуть залучити сотні тисяч призовників. По-друге, президент Путін та багато людей в уряді намагаються перевести російську економіку на воєнну, збільшити виробництво військових матеріалів, щоб забезпечити більшу армію. І потенційно вони все ще сподіваються захопити Київ. Здавалось би, ЗСУ і без західних танків досягали значних успіхів на фронті. Втім, зараз ситуація на передовій сильно змінилася. Отже, потрібно змінювати підхід до ведення війни. Європейські танки дадуть значну перевагу над технікою, яку застосовує Росія. Це і цифрова система управління вогнем, і потужні гармати, і броня. Україна не може більше використовувати тактику, яку ми бачили влітку та восени, коли армія покладалася на хаймарси, щоб знищувати росіян на їхніх позиціях, і потім лінія оборони росіян посипалася. Це тепер не спрацює, бо росіяни мобілізувалися, вони краще організовані і мають більше людей. Отже, Україні зараз потрібна так звана об'єднана збройна операція. Потрібно зв'язати усі різні частини армії, піхоту, артилерію, повітряні сили, ракети і танки, і маневрувати ними швидко і разом, щоб проривати російські лінії. Росіяни змогли збудувати сильні лінії захисту. Отже, якщо Україна хоче відновити той імпульс, який мала, їй потрібно збільшити наступальну бойову силу, а танки – це ключовий момент. Бо танк забезпечує захищену мобільність та вогневу силу, дозволяє рухатися вперед, прориватися і потім використовувати цей потенціал для ще більших успіхів. Київ просить у Заходу лише 300 танків, але навіть сотня могла би кардинально змінити ситуацію на фронті, кажуть лондонські аналітики. Звісно, за ефективного використання. Бо, приміром, росіяни при спробі захопити Київ мали достатньо гарних танків, але не зуміли організувати їхню координацію з піхотою та артилерією. Залишається питання також щодо різновидів техніки. Те, що військові називають зоопарком, коли надходить по кілька машин різних видів, яким потрібні різні запчастини і різне обслуговування. Саме тому зараз вся увага на німецькі леопарди. Їх достатньо в європейських країнах, щоб задовольнити наступальні потреби Києва. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.